панове офіцери, сержанти, солдати, шановні військовослужбовці, шановні ветерани, від щирого серця від імені України я вітаю вас з великим святом, з цим великим днем, з Днем Збройних Сил України. Із року в рік ми включались з різних місць, вклоняючись нашим бійцям, звітуючи з різних місць нашої держави. І завжди ми починаємо згадувати наших загиблих героїв, всіх, хто віддав своє життя за Україну, всіх, чию світлу пам'ять я прошу вшанувати хвилиною мовчання. Знайдіть сьогодні цю хвилину. Це дуже важливо. Дорогі захисники, 3 десятиліття, 8 років, 9 місяців, 285 днів ви боронити нашу державу, рідну землю. І вдень, і вночі, і в мороз, в будні та свята, щодня завжди ми будемо пам'ятати про ваш подвиг, завжди ми будемо допомагати вашій роботі і вклонятись вашій силі щодня, завжди. Особливо сьогодні, традиційно я зустрічаю цей день на передовій з нашими бійцями. Сьогодні ми на Донбасі, зона бойових дій стала більшою, боротьба важчою, ціна вищою, але є те, що залишається незмінним, сталим, сталевим ваша відвага. Ваша витримка, ваша воля, а отже, наша свобода, ваша незламність, а отже, наша незалежність, ваша звитяга і наша подяка за це, ваша мужність і наша гордість за це, гордість вами усіма. Ми пишаємось нашими сухопутними військами, пишаємось нашими повітряними силами, пишаємось військово-морськими силами, пишаємось нашими силами спеціальних операцій, ми пишаємось нашою воєнною розвідкою, пишаємось нашими десантно-штурмовими військами, ми пишаємось всіма, ми пишаємось Збройними Силами України. Сьогодні не лише день ЗСУ, зараз рік ЗСУ, я думаю, час ЗСУ, час, коли всі бачать, хто такі українські захисники, захисниці, хтось називав себе друга армія світу, всі бачать, у кого перше місце, всі бачать вашу міць, гард, ваші вміння, ваші стандарти, стандарти України. Я дякую вашим батькам, вони виховали справжніх героїв, дякую вашим дружинам, чоловікам, вашим дітям, вони чекають героїв, вся Україна чекає на вас, вірить у вас і допомагає вам, дякую вам. Ми обов'язково будемо відзначати День ЗСУ на вільній землі під мирним небом в центрі нашої столиці на Майдані Незалежності. Шлях туди сьогодні лежить через інші наші площі та вулиці, інші наші міста і села. Стійко та самовіддано ви прокладаєте цей складний шлях через звільнення центру півночі, півдня, сходу нашої держави, через звільнення наших прекрасних міст, Ірпінь, Бородянка, Буча, через Бахмут, Ізюм, Балаклію, через Херсон, Харків і Площу Свободи, Краматорськ, Площу Миру. І, звісно, шлях до Майдану Незалежності і нашої волі лежить через звільнений Донецьк, Луганськ і, звісно ж, Крим. Всі дії ведуть до свободи, всі кроки до перемоги вільної, мирної, незалежної країни. Всі наші думки про це, всі молитви про це, всі слова мої подяки вам за це, за все, що ви зробили, і за все, що ви робите, за все, що ви обов'язково зробите. Повертайтесь живими. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Слава вам, наші захисники і захисниці!